Зелено-синій колір води та неприємний запах. У розпалі сезон цвітіння Дніпра. Від кінця червня водоймище починає вкриватися ціанобактеріями у вигляді синьо-зелених водоростей. Вони вбивають рибу і шкодять людям, кажуть науковці. До Міжнародного дня річки Дніпро експерти перевірили якість води. Які результати дослідження та чи можна наразі купатися у Дніпрі – у наступному сюжеті. Дніпрянка Наталія приходить на пляж, що на лівобережжі Дніпра разом із донькою мало не щодня. Проте заходити у воду жінка не наважується. Каже, все через неприємний запах та водорості, тому тільки засмагає. Ця вода дійсно грязна, збираються водорості, намагаються оградити якось якимось баклажками від цієї сітини, але все одно не виходить. Все одно доволі таки грязно, але дітям це не помеха, діти купаються. Проте бажаючих рятуватись від спеки у водах Дніпра вистачає. Серед них і 20-річний киянин Володимир. Хлопець приїхав до Дніпра до друзів. Каже, зеленавий колір води не бентежить. Водичка класна, тепла. Нас ця проблема не смущає. Все одно в якій воді купатися. Зелена, синя, все одно це природа. Неестетичний вигляд річки та неприємний запах через ціанобактерії, які швидко розмножуються, кажуть науковці. У кінці липня та у серпні, коли синьо-зелених водорощів вже дуже багато, вже вся водна гладь закрита їми, вони вже починають відмирати, розлагатися та насичують воду аміаками та іншими такими негативними сполуками, що може для таких чутливих видів риби викликати отруєння. Також люди, які більш чутливі до алергічних захворювань, вони можуть бачити на своєму тілі сип різний та валдирі. Аби контролювати стан води, науковці моніторять Дніпро щомісяця. Цього разу з'ясували, чи безпечна вода у Дніпрі для риби та чи можна в ній купатися. Поблизу скверу Прибережний воду перевірили на вміст кисню. Без кисню починається первинне цвітіння і вже вторинне цвітіння, що ми називаємо ефтифікацією і болотоутворенням. Для цього взяли пробу води з водоймища та змішали з декількома хімічними реагентами. Колір виявляє рівень кисню у воді. Ми шукаємо чіткий колір, це напіврубіновий. От. І далі дивимося, скільки приблизно кисню. Насправді, якщо б ми бачили ось такі кольори, це означає, що в нас йде первинна ефтифікація і ми готуємося до мору риби. Наразі за тест-системою кисень в межах 8 мг на літр, це нормально для цих температурних умов та рівня забруднення. Цвітіння річки – результат її забрудненості, кажуть експерти. Щороку Дніпро потерпає від викидів промислових підприємств. Аби вирішити цю проблему, міськраді впровадили програму, яка зобов'язує підприємства встановити спеціальні станції екомоніторингу. В місті налічується близько 600 суб'єктів господарської діяльності, які в тій чи іншій мірі забруднюють річку Дніпро, скидаючи стічні води через систему каналізації або напряму. У Дніпрі затверджена програма екологічної безпеки на 2021-2025 роки. Найбільші підприємства-забруднювачі міста вже встановила 5 постів екомоніторингу. Мирій Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».